не можу, не хочу і не буду у хаті, бо стільки краси на дворі. Там золото всюди, листочки крилаті і небо безмежно вгорі. Аж сяє красою і голубизною, немає хмаринки ніде. Дерева красиві, усі жовтизною і квіти траві де-не-де. Краса неймовірна повсюди розлита, травичка зелена в росі. Дорога удалеч пряма й відкрита, усе в незвичайній красі. Ах, осінь красуне, яка ти казкова! Бо ж тільки в тобі є обнов, ти ніжна, тепленька, а ще загадкова і багата на щастя любов.